США ухвалили важливе рішення для України. Мова про оснащення літаків F-16, які з'являться на території України, найсучаснішим озброєнням. Як це може змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення? Про все це поговоримо вже найближчої інформаційної години. Мене звати Альбіна Підгірняк. Перепрошую, чим живе Україна та світ сьогодні? Обговорюємо з нашими гостями. І просто зараз до нас долучається Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України. Пане Миколо, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава, дуже дякую, що ви долучилися. Ось така приємна новина. Сполучені Штати оснастять поставлені Україні винищувачі F-16 сучасним озброєнням, включно із ракетами класу повітря-повітря. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Посилається на високопоставленого представника Сполучених Штатів Америки. Як ви загалом розцінюєте цю новину? Ну і, напевно, що в контексті кількості F-16, які нам мають поставити, наскільки це може серйозно змінити ситуацію на полі бою? Ну, перше, що кількість F-16 невелика. Орієнтується десь 10, а тоді в перспективі 24. Це фактично до половини полку, який може виконувати тільки локальні завдання, але дуже важливі. Це збиття, наприклад, ракет противника, а ці новітні ракети якраз дозволяють це робити, і балістику, і кривати ракети. Це також проведення операцій по нейтралізації літаків, але в зоні дії цих ракет, а це вже можуть бути при фронтовій зоні, на території окупованих, так сказати, землях, або навіть Російської Федерації, частково, як може був злітати. А це якраз можливість упередити удари по цивільним об'єктам України, включаючи такі, як аквадит, житлові приміщення, енергетичні об'єкти. Це дуже важливо. Ну, зрозуміло, військові об'єкти. Це ті, які сьогодні наносять удари по нашим фронтовим позиціям. От з таким тактичної авіації, це тактичний ракетний комплекс С-300, С-400. Це ті цілі, які можуть бути чіткі для ракет і літаків, і гелікоптерів. Ну, я думаю, що для безпілотних літальних апаратів це використовувати не буде, тому що це дуже дорого. Там для них є інші засоби. А от нанесення іншими ракетами по наземним цілям – це ще одна складова F-16. Єдине, що дійсно ракети високоточні, радіус дій десятки кілометрів може бути, це плюс. А те, що літаків мало, от, це ще мінус, і нам прийдеться чекати аж до 25-го року, поки ми поповнимо парк десь до 40-50 літаків. Це довгий період. Ну, хоча б так будемо сьогодні захищати секторально, або під час підготовки контрударів вносити системні удари тими ракетами з літаків, розуміло, ракетними комплексами наземного базування, артилерії, іншими системами, яке буде дозволяти нищити противника і на підльотах, і на під час підготовки пусків ракет уже стаціонарного типу, ну і позиції противника, групи противника. Це якраз літаки в комплексі будуть мати ефект окремо, ну, надзвичайно обмежені можливості. Те, про що говорить Володимир Зеленський, те, про що пише видання Deutsche Welle, що навіть 50 F-16 ситуацію на фронті не змінять, лише 128 винищувачів, але це, власне, я так розумію, що це без ось цього надсучасного оснащення, яке нам обіцяють. 128 літаків, ви говорите, 25-й рік, от об'єктивно, чи можемо ми, в принципі, отримати таку кількість? Якщо ні, то чим їх можна замінити? Яка може бути альтернатива? Ну, зрозуміло, що якраз наші колеги дуже довго розгортаються. Ми вже повинні перші отримати навіть з початку цього року. До цього часу ще немає, тільки от-от повинні надійти. От, уповають на те, що ми не встигаємо підготовити льотчиків, технічний склад, інфраструктуру, тобто багато-багато причин. Це якраз велика затримка. Да, ми дивимося в ідеалі, це 120-130 літаків, але найближчі роки отримати 24-25 році таку кількість, ну, дуже проблематично, хоча будемо до цього прагнути. Це буде міняти ситуацію стратегічно на полі бою. Але якщо ми говоримо, що зараз нема, це можуть бути гріпери, це можуть бути міражі, це тактичні винищувачі, але багатоцільові літаки, які можуть поповнити за рахунок десь парків наших
тактичних літаків, десь декілька також до 50-40 штук. І комплекси С-16 і нашими літаками, які сьогодні є на зброї, це вже посилення повітряних сил на порядок. Це плюс великий. Чим ще замінити? Це ударні ракетні комплекси, це атакамси. Якщо німці до Тауруси, Storm Shadow, Scalp-T, це ті, які б'ють на 300 і більше кілометрів. І саме головна заміна – це наш ВПК, який замінить дронами балістичного типу до 3000 кілометрів. Раз, вже зараз б'ємо до 2000. Ракети середньої малої дальності до 3000 кілометрів – два. Але це вже виробництво їх не десятки, як ми просимо літаки, а тисячі і десятки перспективи тисяч. Оце буде достойна заміна, яка дозволить знищувати всі пускові установки ворога аж до Уралу, аеропорти і літаки стратегічного рівня, ті, що ми мали сьогодні по Оленівці до Оленя по Су-160 у 95 і інші. Це будемо упереджувати удари балістичними крилатими ракетами, удари по самим пусковим установкам такого ж типу, балістичного крилатого типу, удари по тим же літакам, які табами атакують наші міста і наші позиції. Оце те, що можна замінити. Більше нашого виробництва це не обмежує ні в кількості, як передають обмежену кількість, ні в дальності території Російської Федерації, ні в якості, тому що ми робимо якраз уже на західних технологіях. Але це треба пришвидшити за рахунок активізації нашого ВПК. Оце потужний вихід. Зараз поки треба просити у наших партнерів, щоб не було провалів, так сказати, у окремих секторах. Комплексно поки. Іноземного виробництва за рахунок великих пакетів США, Британії, Європейського Союзу, цілом НАТО і країн Рамштайнської групи. І нашого ВПК, який сьогодні вже понаростаючи здійснює такі активні проекти. І ще третій формат – це закупівля за кордоном. Це одна із потужних складових поповнення любими типами боєприпасів і стрілецької, і ракетної зброї. Цей ринок треба відкривати. Є програми підтримки України, наприклад, європейська програма підтримки на 5 мільярдів, а зараз і на 15 вдосконалюємося. Тобто це ті можливості, які посилюють найближчі місяці півроку, які дають перспективу не тільки втримати оборону, а наносити вже потужні контрудари ворогу і перспективи переходу наступальних операцій. Те, про що ви заговорили, що поки що, на жаль, Україна не має чим бити далекобійною зброєю вглиб території Росії своєї, маю на увазі, але у нас є зброя партнерів. Як ви оцінюєте буквально вчорашню заяву Міністерства оборони Великої Британії? Вони знову сказали, що Storm Shadow не можна використовувати вглиб території Росії, попри домовленості Володимира Зеленського на зустрічі із прем'єр-міністром країни Кіром Старменом. Я думаю, що якраз це деякі мірі відступ від тих позицій, які приймалися під час правління уряду Сунака. Тоді не було відповідно заперечень. От, але новий уряд хоче зорієнтуватися в ситуації, і це не буде нова, як вони говорять, ескалація. Вони орієнтуються на американців. Вже не американське керівництво і речники Пентагону, Білого Дому неодноразово вказують на те, що ми не будемо давати дозвіл на удари вглиб території Росії, тому що це підсилить ескалацію з Російської Федерації не тільки Україні, а перш за все в США. Тому британці, які чітко комунікують з американцями, десь відпрацьовують таку позицію. Раз американці надають, і ми утримаємося. Це неправильний підхід, тому що вже ми мали практику застосування британських ракет невелику по території Росії, а більше по окупованим територіям. І це дуже допомогло нам нищити ракети С-300, С-400, пускові установки інших типів. Ну, ми вже усилили техніку, це штаби, це кораблі конкретно і аеродроми противника. Я думаю, що повинні дуже активно працювати наші, в першу чергу, і політики, розвідники, щоб сприяти цьому процесу надання дозволу, і дипломати на кінцевому форматі. Це те, що сьогодні надважливо, щоб бити по глибоким тилам ворога, щоб він не міг посилити свої позиції на конкретних напрямках фронту. Ви говорите про те, що Сполучені Штати бояться цієї ескалації, і от є інформація про те, що Сполучені Штати у війні з Китаєм можуть вичерпати свої боєприпаси протягом
3-4 тижнів. Це остання доповідь, буквально сьогоднішня. Як ви оцінюєте ось такі можливості, спроможності Сполучених Штатів? Тому що, ну, направду, ми розуміємо, розуміли раніше, що разом з країнами НАТО ми думали, що це просто непереможна сила. Ну, в першу чергу ми орієнтуємося, це деякі дані аналітиків, які прогнозують якісь активні фази війни з Китаєм. Прямо скажу, що вона зараз нереальна, тому що в даний момент початок війни між США і Китаєм – це фактично переростання в реальну ядерну загрозу. Це знищення Китаю і США, і інших країн світу, і народів. Тому конфронтація буде, можуть навіть деякі регіональні конфлікти, але те, що вона перестав глобальну війну, це надзвичайно малоймовірно. І накопичення зброї, американці зараз накопичують боєприпаси різних типів, запустили по новому декілька заводів, нарощують. Але сьогодні основна загроза з боку Росії. І вони це чітко усвідомлюють. Не проста, а воєнна загроза, включаючи ядерну. Тому в першу чергу треба вирішити питання з Росією. А тоді Китай буде займати поступову позицію. Тоді не буде такого формату, що Китай використовує як ударну силу Росію, об'єктивно, а сам нагнітає ту ситуацію. Знищивши російські агресивні позиції і режим, який паде, розуміло, тоді буде послаблена позиція деякій мірі Китаю, і Китай змушений йти буде на домовленості з США, країнами Європи, від яких він дуже залежить технологічно, відповідно в плані ринків збуту, фінансово, от, відповідно перетікання різних систем, які працюють взаємно. Одразу був Китай, крім того, США і Європі, Китай надзвичайно залежний від європейських структур, європейського ринку бізнесу, технологій, фінансів. Тому він не ризикне йти на таку війну, тому що це буде колапс до Китаю. У даний момент він не витримає такої потужної конкуренції. Я думаю, що американці це правильно цю ситуацію, де основний ворог. Ворог – це Росія. Вирішується питання конкретно на полі бою. Не давати по повній програмі боєприпаси, хоча б, я скажу, 10% своїх запасів реальних Пентагона. Це дозволить нам реально перемагати на фронті. Правильно сказав Помпео буквально днях. Виділо, що високоточну зброю 5-6 покоління це припинення війни, тому що ми швидко знищуємо якраз всі ресурси Росії на полі бою за рахунок потужних технологічних вогневих засобів. Не лякають Німеччину ядерні погрози Росії. Це от відповідь сьогоднішня буквально країни на погрози, про які заявив Путін. Він прогрозив Сполученим Штатам та Німеччині ракетами середньої дальності. Власне, це була така відповідь Путіна на переміщення зброї країнами НАТО на своїй території без його дозволу. Якщо це дуже смішно насправді звучить, але тим не менше саме так сказав Путін. От як ви оцінюєте ту політику стримування, яку зараз ведуть країни НАТО? Ну, в першу чергу, Путін повинен поводитися на себе в дзеркало і зорієнтуватися, що він перший порушив всі угоди про ракети малої і середньої дальності. Він їх виробляв, він їх накопичував і він їх сьогодні засовує проти України. Оце реальний факт. Тому і США, і країна в Європейському Союзі, НАТО, треба конкретно говорити, хто порушив і хто сьогодні веде війну цими ракетами. Тому розміщення в Європі без застосування в плані підготовки потенційних, так сказати, ударів по тим ракетам, які можуть бути з Росії, це нормальний формат захисту кожної країни. А краще, щоб вони були розміщені в Україні, і ми відповідно наносимо удари по Росії і знищуємо якраз потенціал, і відповідно тоді вже режимні загрози ні США, ні країнам НАТО. Але зараз поки факт розміщення в Центральній Європі, в Німеччині. Тому чітко займають позицію. Ти порушив, ти відповідно проводиш агресивні атаки на нашу територію України, але загрожуєш і країнам НАТО. В плані стримування обов'язково розміщати тамагавки, інші системи на території країн НАТО і без ніяких, так сказати, дозволів. Ніхто на це повинен надавати. Але в першу чергу, що сам Путін порушив, це вже принцип якраз не відповідності тим угодам, які він сам підписував в свій час. І саме головне, він розв'язав війну і засовувався ракети. Це не заперечний факт. І на нього треба опиратися. І НАТО це, і міжнародної громадськості. Тому показувати якраз, на що націлені ракети Росії, і що діє для того, щоб протидіяти йому. От, два фактори. Посилювати фланги НАТО на всіх на східних теренах, центральних теренах і допомагати Україні. Це реально вирішує доля і України, і західної демократії.
Російські пропагандисти зараз в своїх ефірах дуже хизуються розробкою балістичної ракети «Іскандер-1000». Вона має нібито дальність стрільби до 1000 кілометрів. Що вам відомо про цю ракету? Які в неї характеристики? І, власне, ну, чи дійсно вона може поцілити саме на 1000 кілометрів? Яка є небезпека в цьому плані? Ну, модернізована ракета «Іскандер» – це дійсно ракета, якщо ми говоримо на деякі порядки вище, але не надзвичайно, розширена зона дії от до 800 кілометрів, вони заявляють до 1000, але реально до 800. Це може бути удари, якщо ми говоримо з території Росії, до Східної Європи, далі вона не долетить. З іншого боку, вони змінили якраз систему захисту від систем ППО, але продвинуті системи і США, і Німеччина їх фіксують, збільшує трохи ударну частину, тобто кількість вибухової, так сказати, частини на півтора рази. Тобто це чергова ракета, яка дійсно може збуватися, наприклад, тими ж Петріотами, Аюсами. Те, що вони розширили зону дій, це вже загроза країнам НАТО за спуском з території Росії якраз цією ракетою. Ми вже випробували такі удари по «Іскандерам» першого типу, але вже і «Кінджали», і «Циркони» ми вже збиваємо більш системніші, ніж цей «Іскандер». Вони легші, правда, але вони швидше набагато, їх тяжче виявити. Тому я думаю, що це, да, дійсно, деякі мірі посилення, але не критичне для систем ППО нас і Заходу. В той же час от інформація є про те, що росіяни почали використовувати, почали виготовляти ці ракети «Іскандер-1000», саме спираючись на досвід застосування зброї Північною Кореєю. І також маємо інформацію, Росія почала застосовувати на фронті далекобійні ракетні комплекси з КНДР. Чи можна говорити зараз про якесь розширення співпраці між Північною Кореєю та Росією? Ну, вже заключили угоду про співпрацю не тільки в військовій сфері, в економічній, політичній. Тобто військово-політичний союз практично формується на очах. Тому поставки мільйони штук різних типів боєприпасів, це артилерійських снарядів, ракетних систем або вистрілів до ракет, ракетно-зенітних систем. Тобто це те, що сьогодні потребує російська армія і ППК не встигає робити. З іншого боку, це балістичні ракети. Так, да, вони схожі, тому що це технології Радянського Союзу і Росії. Їх просто Північна Корея активно адаптувала, хоча багато комплексів не допрацьовано. Ми фіксували вже удари цими ракетами по ряду міст, наприклад, Харків, де ідентифікували такі ракети, і дійсно вони впливають на озброєння Російської Федерації. Вони не будуть, як «Іскандери», тисячі, набагато нижчі за технологічними характеристиками. Вони збиваються нашими і особливо іноземними системами в різних форматах, але їх треба мати багато, і вони можуть бути інтегровані потужними радіолокаційними системами, РЕПами, але п'ятого покоління, американськими, німецькими, французькими і британськими. Оце якраз сьогодні потребує захисту. Але те, що поширена співпраця і ракети будуть плюс за рахунок КНДР, це вже точно вказує на те, що КНДР повністю включилося в війну проти України на боці Російської Федерації. Ну, і говорячи про те, що, як ми говоримо, про розширення співпраці між Північною Кореєю та Росією, в цьому контексті хочеться у вас запитати, чи відомо вам, що Росія натомість пропонує цим країнам в рамках співробітництва, в рамках, зокрема, розширення співпраці, якщо мова йде про Іран і КНДР? Ну, в першу чергу, КНДР – це нові ракетні розробки тактичного, балістичного рівня, що Північна Корея давно прагнула, навіть, я скажу, свій час намагалися направити розвідників в Україну, щоб добути технологію на КБ Південне, КБ Луч, на інші, так сказати, наших КБ. Але Росія сьогодні добровільно передає ті технології, які заборонені міжнародними санкціями щодо Північної Кореї. І Росія підписалася під ними. Сьогодні вона проігнорує, як і всі інші угоди, і передає ці технології. А це виробництво балістичних ракет, які досягають і територію США. А це критично для Америки. Я думаю, що вони не будуть мовчати, будуть активно протидіяти на території і Північної Кореї, і відповідно обмежувати можливості оснащення бойових частин, а це західні технології,
США, Японії, Південної Кореї, Німеччини, Франції, Британії, інших країн. Те, що формується для балістичних і тактичних ракет. Зрозуміло, без цих компонентів вони не будуть ефективні. От, але дійсно Росія буде передавати те, що вона пообіцяла. Це пуски ракет, які можуть мати радіус дій до 8-10 тисяч кілометрів. Це небезпечно. Тому будуть розпрацьовані програми, я свій час учасно в різних закритих нарядах високого рівня розглядався сценарій нанесення ударів, наприклад, балістичними ракетами Північної Кореї по Південній Кореї, Японії або США, буде чітко приводом для нанесення ударів повноправно по всій Північній Кореї, американцями і їхні союзниками, щоб вони більше ніколи не піднялись. Тому Північна Корея ризикує провокувати своє знищення. Я думаю, вони це добре знають. Частково будуть продавати матеріал Росії, використовувати деякі технології, але остерігатися від таких глобальних катастроф. Якщо говорити про власне те, що зараз є інформація, що від наших партнерів ми отримали пакет допомоги на суму в 200 мільйонів доларів, Сполучені Штати нам поставили цей пакет і ну, направду, розуміємо, що сума в пакеті допомоги, вона зменшується. В рамках цього 61 мільярда доларів, які нам виділили Сполучені Штати. Як ви оцінюєте, у зв'язку з чим зменшується ця допомога? Чи немає зараз такої необхідності? Чи зараз триває досі ось ця політика стримування Салівана? Чи в чому причина? Чи це просто все йде по плану, зрештою? На жаль, по плану не йде. Тому що в даній ситуації Пентагон міг би своїх запасників передати нам високоточну зброю, як сказав Помпео, 4-го, 5-го і 6-го покоління, а це дуже вартісні комплекси, це і ударні ракетні комплекси, і літаки, і туди ракети, високоточні хаби, касетні боєприпаси, бронетанкова техніка. Це те, щоб склало потужний арсенал нашої армії, але не поштучно, а сотнями штук. Оце реально на цей пакет. Вони цього не роблять, бояться ескалації і затягують процес передачі. Засоби і боєприпаси, вогневі засоби мають на меті, і боєприпаси в США є величезних кількостях і арсеналах різних періодів. Тому бюрократія якраз формує такий формат. Ну, щоб затягнути процес, продемонструвати передачу по невеликим сегментам, наприклад, 225 перед цим, 200 мільйонів доларів. Ну, основно це ракети для систем ППО, це для хаймерсів, насамсів, це для гаубиць і для абрамсів, боєприпаси, радіолокаційні системи. Тобто це тактичний рівень. Нічого стратегічного поки що ми глобально не отримуємо. Тому я думаю, що просто позиція ця стримування або стримання США, вона просить шкоду не тільки Україні, що ми не можемо потужно завдавати удару ворогу, але й самі Сполучені Штати Америки. Тому що їм прийдеться конфронтувати з Росією агресивною і, зрозуміло, можливо, наступати в якісь військові конфлікти, що дуже небезпечно в плані глобальної війни. От. Це вже інша ситуація, інший рівень. Тоді вже питання ядерної небезпеки буде на порядку дня. А де її можна оберегти? На полі бою в Україні, коли ми будемо тримати звичайними засобами, але високоточними і ефективними. Оцей формат по чуть-чуть пакету, він затягує процес. І ще один момент. Велика частина із цього пакету йде на замовлення військово-промислового комплексу конкретним фірмам США. Не десятки, сотні мільйонів, як вони дають на пакет, а на десятки мільярдів доларів цього пакету. 15, 20, от буквально крайній пакет, 1,5 мільярда на закупівлю за рахунок і виробництво ПК. Коли воно ще буде? За 2, 3, 5 років. І де відомо, де цей пакет буде. Я думаю, що це неправильна стратегія використання цього пакету. Ну і з огляду на ось таку політику стримування, на те, що нам видають потрошки цю допомогу, як ви оцінюєте загалом ситуацію на лінії бойового зіткнення нині? На сьогоднішній день ми тримаємо основні позиції, та в деяких місцях, де ворог тренував свої ще більш-менш боєздатні сили і велику силу вогневих засобів, особливо КАБи, це ракетно-зенітні комплекси, дальнобійну артилерію. От якраз в цих форматах вони планують прориви, а Путін кожен день вимагає просування,
конкретних точках. Це Покровський напрямок, це Торецький, це Краматорський, це Часів Яр конкретно, частково просуватися в напрямку і Харківщини, тобто різні 5-6 напрямки, де вони ще можуть генерувати більш-менш професійні сили, велику кількість озброєння, техніки, особливо ракетних систем і артилерійських, які б'ють по нашим позиціям, ну і, зрозуміло, літаки з кабами. Оце сьогодні та ситуація, яка дійсно створює для нас проблеми на конкретних напрямках. Ми в деяких секторах повинні маневрувати, підходити, тому що повністю знищена інфраструктура і можливість захищатися. Ми переходимо на більш підготовлені позиції, але крім того, що тримаємо ворога, ми знищуємо великі резерви, і це я рахую великий пліс сьогодні, тому що від 1100 до 1500, 1700 інколи знищення за день, а за тиждень це десятки одиниць танків, БТРів, БМП, ракетних систем, за місяць це вже сотні, це знищуємо цілі арсенали армії. За два місяці ми ще раз підтримуємо до армії 72-75 тільки тисяч військовиків. Я вже не говорю сотні танків, БТРів, БМП, ракетних систем, які являються базовими для армії. Це відчувається дефіцит. Тобто, я відчуваю, що при тому, що де вони, деякі сектори вони просуваються, як, наприклад, Покровський, на конкретно говоримо напрямок, але це локальні успіхи. В багатьох секторах вони вже вичерпуються і не мають ресурсу для наступу, а ми готуємо відповідно контрудари, контрнаступу. І тепер вже вирішальний момент буде. Наскільки ми підготуємо нову стратегію ведення війни і потужні контрудари, підготуємо для цього резерви живої сили, підобучені, підготовлені, потужні можливості військової техніки, озброєння, і за рахунок цих пакетів американських, британських, якраз європейських, наш ВПК, і закупили за кордоном різних сегментів, різних країн світу. Оце сьогодні те, що повинно створити не тільки паритет, а перевагу над ворогом, і саме головне – концентрацію наших зусиль в тих місцях, де ворог не очікує, і нанесення потужних ударів і просування вже нас в напрямку звільнення конкретних територій на конкретних секторах, де дійсно повинен готуватися такий штаб. Правильно вже говорить і Сирський, та й деякий мір Зеленський про це говорить, що до кінця року ми повинні вийти на нову стратегію ведення війни. І це на часі. Ми не повинні дати ворогу можливості затяжних оцих наступальних операцій, розтягування фронту, поступово посилення позицій за рахунок мобілізації і виробництва нових ВПК, за рахунок стратегії нестандартних дій, за рахунок високоточної зброї, ми повинні перейти до нової стратегії воєнних дій безпосередньо на лінії фронту. Пане Миколо, дуже дякую вам за вашу інформацію, за вашу аналітику, за те, що долучилися до нашого ефіру. Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки. Щойно поговорили про ситуацію на фронті в Україні, ну і про ситуацію з постачанням озброєння для України від наших партнерів, зокрема, ну і, звичайно, про співпрацю Росії з її так званими партнерами, з Іраном і з КНДР. Ну і далі поговоримо про ситуацію на Росії, тому що там дрони атакували військовий аеродром «Моздок» в Північній Осетії. Про це повідомили телеграм-канали, навіть опублікували відео наслідків цієї атаки. І, зокрема, повідомляється, що видно також у небі і, власне, пуски від ракет протиповітряної оборони. За попередньою інформацією, жертв та руйнувань поки що немає. І, звісно, що традиційно вже для Росії влада ось цієї республіки Північна Осетія відзвітувала, що всі безпілотники знищені. І, звісно, що все збито і жодних наслідків немає. Давайте подивимося, що відбувається близько аеродрому «Моздок». Поки горить сухостій, в повороті прямо, початок ще не знайшов де. Був збитий, впав. Був збитий, впав. Ну і далі ми поговоримо про те, що росіяни, вони, власне, найімовірніше, що захопили Вовчанський агрегатний завод повністю. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Зазначається, що це могло статися 28 липня, і бої тривали біля Глибокого, і російські джерела також повідомляють про те, що вони контратакували в районі Стариці. Ну і є інформація також про ситуацію з українською економікою, тому що війна триватиме і в 2025 році. В Мінфіні загалом назвали
суму допомоги, яка може знадобитися Україні для на наступний рік. І, власне, додатково Києву потрібно ще 15 мільярдів доларів, від 12 до 15 мільярдів. Це потреби на 2025 рік. При цьому міністр економіки зазначив, Сергій Марч, міністр фінансів, перепрошую, зазначив, що Україна, вона підвищує податки і, власне, дає таким чином сигнал нашим партнерам, що ми робимо все можливе для того, аби покращити свою ситуацію, але нам все ще необхідна підтримка. Давайте послухаємо, що сказав Сергій Марченко. Зараз ми постійно обговорюємо з нашими партнерами, що нам потрібне додаткове фінансове запевнення, тому що війна триватиме до 2025 року, і нам потрібно мати буфер. Ми показуємо, що готові до найбільш непростих рішень, що ми свій внесок теж робимо. Ми виходимо до партнерів і говоримо: ось є дефіцит у 500 мільярдів гривень, і ось є рішення, як його перекрити. Але ми також чекаємо, що на 2025 рік ви нам дасте достатні фінансові запевнення, щоб ми могли профінансувати бюджет. Ну і от про фінансування бюджету також говорив напередодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що витрати державного бюджету, вони значно перевищують доходи. І тому Україна гостро зараз потребує фінансової підтримки з боку наших міжнародних партнерів. І загалом я нагадаю, що за перші два місяці цього року до загального фонду держбюджету надійшло 305 мільярдів гривень податків і зборів. Ну і гранти від партнерів склали суму у 424 мільярди гривень. Це ось те, про що говорять наш уряд, наш прем'єр-міністр, зокрема. Ну і далі поговоримо про ситуацію на українському фронті, тому що директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець зазначив, що Україні необхідний законопроєкт про створення ПВК, і це допоможе Збройним силам України значно розширити особовий склад із професійними навичками. Про це, власне, пан Сергій Згурець повідомив в коментарі телеканалу «Еспресо». Давайте послухаємо, що сказав. Питання щодо створення ПВК вже порушується неодноразово. Наразі один із народних депутатів представив новий законопроєкт. З'явилися новини, що Міноборони підтримало рішення про ПВК. Але, якщо детально ознайомитись, то це не зовсім так. Міноборони говорить про те, що цей законопроєкт треба доопрацювати, оскільки він суперечить чинним законам про розвідку та інші органи держуправління. Пілотів нам підготують, але техніки, які мають досвід роботи з F-16 в арміях різних держав, могли б значно допомогти. Іншим важливим напрямком є медична підтримка. Батальйон «Госпітальєри», який не має підтримки з боку держави та намагається отримувати допомогу з боку волонтерів, це теж певний вигляд приватної медичної компанії, яка працює для ЗСУ. Такі напрямки потрібно було використовувати ще раніше. Ну і те, про що я вже говорила раніше, те, що ми обговорювали із нашим сьогоднішнім гостем, зокрема, що Сполучені Штати Америки оснастять винищувачі F-16, які поставлять в Україну найсучаснішим озброєнням. Мова про ракети класу «Повітря-повітря». Про це повідомляє видання The Wall Street Journal, посилається на високого представника Сполучених Штатів Америки. Зокрема, я нагадаю, що цього літа Данія та Нідерланди мають відправити в Україну перші літаки саме американського виробництва. Ну, а пізніше ми вже будемо чекати винищувачі і від Бельгії, і від Норвегії. Проте досі, власне, досі поки що ми не маємо цих літаків, попри всі запевнення і попри всі обіцянки. І, звісно, що чекаємо. Нам необхідно більша кількість F-16, ніж ту, про яку нам зараз говорять наші партнери. Я нагадаю, що попередньо це 6 до кінця літа бойових машин, ну і близько 20 до кінця року, більше вже в 25-му, ну і там до 28-го року обіцяють поставити все. Проте зараз те, що говорять експерти, що направду на хід війни в Україні може вплинути
навіть невелика кількість F-16, якщо говорити про ескадрилю, то вона допоможе дійсно ширше закрити повітряний простір нашої країни. Про це, зокрема, сказав експерт з авіації Анатолій Харпчинський моїм колегам. Ну і давайте послухаємо все ж таки, чим нам можуть бути поміжні ось та невелика кількість бойових машин, які ми отримуємо до кінця року. Якщо ми говоримо про ескадрилью, то тут вже йдеться про натівський стандарт, тобто від 18 до 22 літаків. Тому що за радянським стандартом, за стандартами, за якими досі літає Російська Федерація, ескадрилья – це 11 літаків. Безумовно, навіть одна ескадрилья F-16 суттєво вплине на можливості захисту повітряного простору. Тому що 20 літаків, задіяних в повітряному просторі, це набагато більше, ніж та кількість систем протиповітряної оборони, яка зараз на озброєнні в Україні. І слід зауважити, що за рахунок бойового радіуса у 550 кілометрів 20 винищувачів набагато ширше закриють повітряний простір. Тому, на мою думку, перше, що ми побачимо при появі F-16, це зменшення на моніторингових каналах інформації про проліт ракет по різних регіонах України. Ну і те, що говорять експерти ще щодо F-16, з приводу кількості, з приводу якості, з приводу вартості, авіаційний експерт Богдан Долінце повідомив про те, що кількість літаків F-16 в Україні впливатиме, зокрема, і на вартість їхнього обслуговування, і на вартість експлуатації, зокрема, на початкових етапах. Оскільки Україна матиме невеликий флот, ми зараз з вами говоримо про кілька десятків літаків, то вартість, відповідно, як сказав авіаційний експерт, може збільшитися у кілька разів, в 3-4 рази за годину польоту, ніж аби, власне, у нас була та необхідна кількість літаків, про яку заявляє Україна. Українська влада, зокрема, в чому причина? От давайте послухаємо, що говорить експерт. Вартість, наприклад, по використанню F-16 є однією з найнижчих у світі. За умови, звісно, якщо цих літаків велика кількість. Тобто є дані, що там вартість години польоту складає до 5,5 тисяч доларів для F-16. Але це, звісно, для тих країн, які мають флот із сотень літаків. Якщо говорити про відповідні засоби ураження ворога, наприклад, ті самі ракети великої дальності, тобто це ракета AIM-120 AMRAAM, то вартість, відповідно, ракети може сягати до 1 мільйона доларів при дальності ураження до 180 кілометрів. Як правило, вартість ракет залежатиме від типу і модифікації. Може складати від кількох сотень до 500 тисяч доларів за одиницю ракети. Тобто ми розуміємо, що це достатньо дорогі види озброєнь. Ну і Україні, звісно, що необхідна не лише зброя, але й людський ресурс. Зокрема, нині в Україні йде мобілізація, але також хочуть нам допомогти і наші західні партнери. Ось з якою ініціативою виступила Чехія. Я нагадаю, що чеська міністерка оборони Яна Чернохова буквально не так давно здійснила триденний візит в Україну. І вона вшанувала, зокрема, пам'ять українських солдатів, які загинули, захищаючи свою батьківщину. Ну і, звісно, що дізналася ситуацію на фронті безпосередньо від нашого військового керівництва. І вже приїхавши додому, приїхавши в Чехію, вона виступила із ініціативою створення українського легіону із біженців, які проживають в Чехії. Що говорить міністерка? Як це можливо? Вона говорить, що хочуть використати досвід Польщі і зараз задумуються над тим, аби українські біженці добровільно, без жодного примусу і тиску, могли приєднатися до цього легіону і допомогти своїй країні. І дійсно, що давайте от послухаємо, як це бачить зараз міністерка оборони Чехії, тому що ситуація непроста і механізм не налагоджений і в Польщі також. Українська громада, яка живе в Чехії, численна, навіть не враховуючи хвилю, яка прийшла внаслідок війни.
Так що це мало б сенс. Ми хочемо продовжити навчання українських військових, то чому б нам не навчати і громадян Чехії, українців за національністю, і не створити з них якесь утворення? Так, власне, думає міністерка оборони Чехії. Це, направду, може бути дієвий механізм лише в тому разі, якщо його допрацюють, якщо його погодять з українською стороною, з українськими військовими, з нашим керівництвом. Розуміємо, що, направду, от ті чоловіки військовозобов'язані, не лише ті, які виїхали під час повномасштабного вторгнення, а ті, які, в принципі, проживають на території Чехії, на території інших країн Європи, що за бажання вони можуть долучитися і допомогти Україні досить серйозно, якщо будуть створені такі умови в країні, де вони перебувають. Я дуже дякую за те, що цю інформаційну годину ви провели із 24-м каналом. Зовсім скоро в цій студії з'являться вже мої колеги. Будь ласка, залишайтеся із нами, тому що ще більше актуального, важливої аналітики від наших гостей, від наших експертів для вас вже зовсім скоро.